Вірменії – хоровац. В Азербайджані – кебаб. У Туреччині – шиш-кебаб. У нас же в Україні це шашлик, котрий асоціюється з відпочинком на природі. Та приємні враження від пікніка можуть бути геть зіпсовані неякісним м'ясом. Як дурять нас виробники та за якими ознаками слід вибрати якісний продукт, вам підкаже народна програма «Знак якості». Вітаю! Та оголошую про початок перевірки м'яса для шашлику. Свинина – найоптимальніший варіант для приготування шашлику. Найкраще взяти м'якоть задньої частини – вирізку або корейку. А зараз кілька порад споживачам. Перш за все, м'ясо для шашлику не може бути мороженим. Ідеальний напівфабрикат – це свіже м'ясо з жировими прошарками, без кісток і прожилок. Найніжнішим традиційно вважають м'ясо з цієї частини туші, котра розташована уздовж хребта на шиї. Карбонат або ж окіст не підійдуть, шашлик буде надто сухим. Свиня повинна бути молодою, до року, і бажано жіночої статі. Найкраще взяти жирний шматок. Жир при запіканні дасть необхідний сік, і шашлик просто таки танутиме у роті. З яловичиною ситуація суперечлива. Як її не готуй, усе одно шашлик вийде жорсткішим, ніж зі свинини. Але якщо ви прихильник саме такого шашлику, то найкраще взяти вирізку. Для перевірки якості м'яса для шашлику ми обрали 5 зразків від українських виробників. Товариство «Антонівський м'ясокомбінат». Торговельна мережа «Наш край», реалізатор. Амбар. ПАТ «Переяславський ЕКХП». Справжнє. І розмістили їх у такому порядку. Щоб відрізнити свіже морожене м'ясо від повторно замороженого, варто до нього доторкнутися. Від тепла вашого пальця на свіже замороженому м'ясі залишиться темна пляма. А от повторно заморожене забарвлення не змінить. Поверхня зрізу свіжемороженого м'яса темно-червона, а повторно заморожена – сіра. Охолоджене м'ясо пружне, сік його прозорий. Колір повторно замороженого м'яса більш інтенсивний. М'ясний сік червоний, для нього характерний запах вологості, а консистенція втрачає пружність. За всіма стандартами і правилами, повторно заморожене м'ясо не повинно бути допущене до реалізації. Чи дотримуються цього правила виробники, представлені у сьогоднішній програмі, ми обов'язково дізнаємося. А зараз увага! Прислухайтеся до думок наших народних дегустаторів про смак шашлику. У нашій народній дегустації беруть участь 50 людей. Ніхто з них не знає, під яким номером криється та чи інша марка. Якщо дегустаторові не подобається жоден із представлених зразків, він має право не голосувати. Шашлик 5-го виробника мені дуже сподобався. Приємний, м'який на вкус, приємний на дотик. Виробник номер 4 мені абсолютно не сподобався. Сухий і розвалисте, як це м'ясо. Ну, из особенностей, те, что для меня выделились, первое, ну, все-таки жестковатое, жестче всех оказалось. Второе, я вот, ну, рассматривая, пробовала сырое, не пробовала, нюхала сырое мясо, там каким-то с душком. Я не знаю, это так по рецепту шашлык с душком или нет, но вот второе, оно как бы у сырого неприятный запах. Мне дуже сподобався шашлык под номером 5, потому что он такой мягкенький, и специй, ну, в нем, ну, середнє, так як треба. І не остре воно, і не нормальне. І солі, ну, на соль нормально. Мені дуже сподобалося. Поруч зі мною ви бачите людину, яка досконало знається на м'ясі до шашлику і радо відповість на запитання споживачів. Вітаю головного технолога м'ясокомбінату Наталію Олексіївну Клименко. Добрий день. Здравствуйте. Пані Наталю, коли приходить весна, усі ми мріємо опинитися на природі та скуштувати смачного шашличку. Як вибрати м'ясо для нього, щоб потім не пошкодувати? Дайте нам кілька порад. Если мы на мясо, допустим, надавим пальцем, да, и сразу же вот эта ямочка исчезает, значит, это мясо очень свежее, и такое мясо пригодно для шашлыка. Але ж не все продавцы дозволят натискать пальцем. Значит, нужно требовать.
Ми маємо на це право. Звісно. А от, до речі, про упаковку. В останні роки часто продають м'ясо для шашлику в вакуумній упаковці. Чи безпечно це? Адже ми знаємо, що у вакуумної упаковки є свої як плюси, так і мінуси. Ну, вакуумної упаковки не стоїть боятися. Чому? Тому що... Оно, действительно, упаковка продлевает сроки хранения продукта, в частности мяса. Вот. И если не нарушена герметичность этой упаковки, то не стоит как бы опасаться. Абсолютно это безопасно для здоровья. Пані Наталю, прошу подивитися на екран і послухати, що цікавить споживачів. І найголовніше – відповісти. Хорошо. Скажіть, будь ласка, які спеції зазвичай додаються до шашликового маринаду? Ну, обычно для маринада используются такие специи, как перец черный, перец белый, паприка сладкая, перец красный, перец душистый, лавровый лист, вот, кардамон, кориандр. То есть обычные специи такие. Цибулю вот. Додают? Лук, чеснок, да, конечно. А оцет? Ну, уксус можно добавлять, конечно, вот, но, как правило, в маринадах, которые предлагают как бы, предприятия, уксус не содержится. Ну, и справжні шашличники, дійсно, вони проти цього інгредієнту. Лучше сок гранатовый, конечно. Угу. Як справжнього гранату. Да, вичевити. С настоящего граната. Далі. Скажіть, будь ласка, який відсоток м'яса і сала допускається у цьому продукті? Яке м'ясо для шашлику можна вважати неякісним? Ну, як правило, м'ясо для шашлику до 20% жира допускається. От. Ну, не більше, звісно ж, як в общому весу. М'ясо 20% жира. І ще одне запитання. Чи є можливість відрізнити свиняче м'ясо від конурячого? И чи можно повернути мясо до магазина, если оно виявилось конурячим? Значит, конечно, мясо хряков отличается значительно от обычного мяса. По каким признакам? Это специфический запах. Вот. Значит, мясо хряков имеет очень специфический запах, оно темное. Вот. И, как правило, на полуфабрикаты, в частности для шашлыка, мясо хряков не используется. Такое мясо идет только на утилизацию. Тобто і в ковбасу воно не годиться? Ні, звісно. Тобто їхня задача просто бути совершенно верно. Безіменними батьками для майбутніх да, жертв да. м'ясокомбінату. Да. Ілі на корм зверям используються хряки, ілі на утилізацію. Но ні в коїм случаї ні в ковбасу, а тим більше в полуфабрикати, от, м'ясо хряков не используються. Ви нас заспокоїли. Согласно нормативних документів, ніколи не дуже дякую за консультацію. Залишайтеся з нами на телеканалі «Інтер». Мне понравилось под пятым номером. Оно похоже на шашлыки. Очень натуральное. Это и есть шашлыки? Натуральное. Натуральное. Это не шашлыки, но это такое какое-то и пряности, и там и сальса немножко есть, но не сухое. Хорошо приготовленное. Я проголосовал за шашлык под номером 3, потому что мне нравится в нем наиболее такая нежная консистенция в меру солоного, в меру перченого. За шашлык номер 1 в нем, вважаю, надмирную кількість червоного перца. А зразок номер 4, взагалі, от сире м'ясо, якщо його понюхати, там уже нібито воно вже почало відмирати і просто ну, перемішали з готовим, з гарним м'ясом, як це часто робиться в супермаркетах. Програма «Знак якості» не співпрацює з рекламодавцями, а створена виключно в інтересах споживачів на кошти телеканалу «Інтер» за підтримки Київського національного торговельно-економічного університету.